Веселим весняним святом, трохи сумним для декого, святом останнього дзвоника для декого, для більшості учнів веселим, тому що вже канікули, довго очікувані і 3 місяці чистого спокою, а для декого сумне, бо перед ними відкривається дуже багато шляхів і треба вибрати той потрібний, той, по якому будете йти вже ціле життя. І тут є над чим задуматися. Це свято для нас дещо особливе. Як ви пригадуєте, у 2001 році у нас був перший випуск 11 класу. А у 2011 році у нас ювілейний 10 випуск. Так що ось ці випускники у нас ювілейні. Їх багато дуже, як ви бачите, але всі з пов'язками, всі у вишиванках, так що вони вартують дуже багато. І так збіглося, що це дійсно для них останній дзвоник. Бо раніше, пригадуєте, були і екзамени, і далі, аж в кінці червня вони закінчували школу і вручали документи. А цього року так випало, що вони вже і екзамени за собою мають, і вже я вчора привіз їхні свідоцтва, атестати, і у неділю ми їм їх офіційно вручимо. Тому оця урочистість для них точно вже має запам'ятатися так, як дійсно останній дзвоник. Інші випускники, я про них весь час так забуваю майже на кожному святі, ну, я надіюся, чи що я їх забуваю? Я надіюся, що все-таки вони ще не всі випускники, вони такі в нас приходять, вони ніхто не випускники, вони до нас прийдуть 1 вересня, аж тоді далі будемо говорити про їхній випуск. Ну, але якщо хтось, а такі дійсно будуть, завершують навчання у нашій основній школі, навчання 9 класів, значить я просто хочу їм побажати всього найкращого, щоб в цьому житті зустрічалися тільки добрі люди, а всі їхні мрії збувалися. Зараз я наказ зачитувати не буду, це є чиста формальність. Учні 1-4 класів всі переведені, без винятку. Учні 5, 8 і 10 класу допущені до практики, без винятку. Учні 9 класу допущені до екзаменів, так що це є чиста формальність. А ось вручити декілька грамот, то мені велика приємність. Значить, зараз ми проведемо таке маленьке вручення. Нагороджується Фінів Наталія, учениця 9 класу за зайняте 3 місце у районному етапі Олімпіади з української мови і літератури. Нагороджується Фінів Наталія, учениця 9 класу за зайняте 2 місце у районному етапі Олімпіади з світової літератури. Нагороджується Магерко Тетяна, учениця 11 класу, за зайняте 1 місце у районному етапі Олімпіади світової літератури. Нагороджується учениця 9 класу Черпа Квіта за активну участь у шкільних районних концертних програмах і нагороджується Черпак Вікторія, учениця за зайняте 1 місце у районному етапі творчого звіту учнівської та вчительської художньої самодіяльності і так багато. Слово для привітання надається заступнику директора школи Ользі Васильівні Болихівській. Дорогі діти, шановні батьки,
вчителі, гості. Ось і настало найкраще, найулюбленіше свято для всіх дітей – останній дзвінок, символ закінчення навчання. Це діти водночас і веселе, і сумне свято. Веселе для наших молодших школярів, адже для них починаються канікули. Це час відпочинку. А найсумніше свято – це для наших випускників, це наших 11-класників та деяких учнів 9 класу. В цей день для них востаннє продзвенить останній дзвінок, і з ним, з цим дзвінком закінчуться безтурботні шкільні роки. Любі випускники, ви сьогодні в останній раз переступили поріг школи як учні, а вже завтра перед вами відкриються нові перспективи. Ви всі заслуговуєте на успіх, тож бажаю вам успіху у всьому житті. Хай ваше життя наповниться радістю, любов'ю, благополуччям. Бажаю вам завжди бути здоровими, щасливими, бо здоров'я, діти, це найголовніше. А решта все, що було сказано вище, буде, якщо ви виберете правильний життєвий шлях. Тож у добру вам путь. Дякую. 11 незабутніх років ви провели у дружній шкільній родині. І щодня, щохвилини за вашими успіхами у навчанні стежили добрі материнські очі, а у скрутних ситуаціях допомагали мудрі татові поради. Адже саме вони, ваші люблячі батьки, вперше привели вас на шкільний поріг, переживали за кожен ваш крок, підтримували і надихали. Тож сьогодні для них особливий день, коли мрія торкає крилом осонцену душу, а майбутнє відкриває свої неозорі далі. На світанні вечі на порозі хати золотистим шовком зорі гавтувати. Наче у полоні заховаю личко, мамині долоні заховаю личко, мамині долоні. Що дитинство вічним не буває, і не вічне чудо в золотім озерці. Весь вік у серці, лиш любов до мами, на весь вік у серці. Завжди будуть гріти мамині долоні. І ласкавий вечір на порозі хати, сяде поручненьки мене виглядати, сяде поручненьки. Запрошуємо класного керівника 11 класу Марію Миколаївну Петрів. Дорогі наші діти, я не помилилася, коли сказала слово «наші діти», тому що половину того життя, яке ви вже прожили, ви провели в стінах нашої школи. Все ми з вами разом переживали. Були перші радощі, перші невдачі, були, можливо, якісь розчарування, були усмішки за гарні оцінки. Але сьогодні для вас
і радісний, і сумний, водночас сумний день. Сумний тому, що ви востаннє стоїте на цій лінійці, на цьому шкільному подвір'ї у ролі учнів. Ви ще не раз прийдете сюди. Минуть роки, ви приведете сюди своїх білочубих, веснянкуватих синочків і донечок. Будете разом з ними переживати їх шкільні роки. Будете стояти на останній лінійці у ролі батьків-випускників. Але сьогодні ви тут стоїте в ролі учнів востаннє. Радісні дні, радісний день тому, що сьогодні перед вами ви стоїте на порозі дорослості. Перед вами розкривається безліч доріг. Мільйон стежинок, нескорених вершин, широких доріг. І ви повинні вибрати ту, яка приведе вас до вашого щастя, оту єдину стежину. Я вірю, пройдуть роки, хтось з вас стане відомим, всесвітньо відомим футболістом, хтось з вас стане інженером, хтось талановитим хірургом чи педагогом, хтось педіатром. Але послухайте моєї поради, ким ви не стали в цьому житті, залишайтеся завжди людьми. Будьте людьми з великої літери, тому що людина – це найважливіше у цьому житті. Не падайте на коліна перед труднощами, не плазуйте перед байдужістю, перед хамством і байдужістю, а йдіть вперед, гордо тримайте голову, несіть це високе звання людина. І щасливої вам дороги! Слово надається першій вчительці випускного класу Петрі Світлані Ярославівні. Любі мої випускники, прийміть найщиріше вітання з нагоди свята останнього дзвоника. Нехай рушниками добра і любові щедро стелить вам дорогу ваша доля, щоб була вона у вас солодкою і легкою, як малинка. Нехай весняне сонце завжди освітлює ваш кожен крок. Нехай життя буяє, як вишневий сад, а щастя дарує вічний зорепад. Нехай приходять до вас ранки з новими надіями і сподіваннями. Щоб серце завжди співало любов'ю і коханням. Щоб ваші мрії і задуми збувалися. Щоб удача ніколи не обходила вас стороною. А ангел-охоронець завжди охороняє вас. Щасливу путь! Не шуми берізко поль, не тремти листочок, бо сьогодні в нашій школі останній дзвіночок. Привітання особливі, дорогі випускникам, будьте ви завжди щасливі, раді щедрим і батькам. Випускники, які ви всі красиві, усміхнені, веселі, чепурні, дивлюсь на вас на обличчя щасливі, дорослу стати хочеться мені. Ніби всі, та, кажуть, ніби всі були теж колись маленькими і до школи. Вас водили, тату, всі із ненькими. Так не віриться мені. Чому? Ви хіба не бачите? Це не хлопці-козаки, богатирі красені. Поряд з вами випускниці, ви, напевно, знаєте, краще, ніж у нашій школі, ви ніде не знайдете. Перший клас вам всім бажає і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя і зла. Всі ви будете трутитись і гуляти, то зорі нам ще того вчити по цій вищій школі рівно. На останній ваш урок продзвонить сумний дзвінок. Вам бажає перший клас
Добрий путь і в добрий час! Легко путь і в добрий час. Успіх, ми вас віримо, а на згадку вам наш скромний сувенір. Життя дарував Христос воскресе із мертви, смертю смерть подолав. Псаврава життя дарував, славу Тісім і Святому Духу, і по всім часі на віки вічні, амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, влади, попрости беззаконня наші, святи і посвяти істини небожі наші, імені Твоєму радуєм. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, повсякчас і на віки вічні, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прошимо винуватця нашим. І не веди нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині будь в час і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи.
останні екзамени, що там ще мають щось здавати. І таким чином вже все це позаду. Позаду залишилися ваші шкільні роки. Не знаю, як вам, але мені, напевно, мені згадується мій випускний вечір. І це було дуже багато років, мені здається, це було недавно. Не знаю, як ви будете згадувати його, чи він буде вам приємний чи неприємний. У свято це сьогодні і сумне, і веселе. Веселе, тому що ви вже самостійні, ви чекали до того, щоб бути вільними, не залежати від учителів, до деякої міри від батьків, і вже стаєте, можна сказати, повноцінними громадянами держави, християнами, але разом із тим і сумний день, тому що вже та сім'я, до якої ви привикли, шкільна має на увазі, залишається, а ви йдете вже іншою дорогою. І от сьогодні ви останній раз таким складом, як сьогодні, а надалі, можливо, життя вас розкидає не тільки по нашій країні, а можливо, десь далеко поза межами нашої країни. Таке життя наше зараз, і ми сьогодні для вас, якщо до цього часу батьки опікулись вами, то ви зараз повинні більше подбати про себе, як про власну стежку свою в своєму житті. Хоч ви, звичайно, вільні від школи, від батьків до деякої міри, але ви ніколи не будете від ними вільні, тому що зараз такий час, що все залежить від батьків. Без батьків ніде не можна підучитися, та й ніде влаштуватися. Вже хоч би була робота, дуже багато залежить від них. І дуже часто буває так, що ми не буваємо вдячні їм за те, що вони подбали про нас. І отже, я насамперед закликаю вас сьогоднішній день пам'ятати про те, що вони вас вчили, і що вчили вас батьки, і що вчили вас вчителі, і що будуть вас вчити. Мені не раз доводилося чути розмову дітей із батьками. Слава Богу, в моїй сім'ї такого не було, і дай Бог, аби не було, але дуже часто буває так, що дуже непристойно поводяться діти своїм батькам. А ви повинні пам'ятати, я не хочу сказати, що ви такі, я нічого не знаю про вас особисто, що ви щось було зле, але треба пам'ятати, що де б ви не були, батьки завжди будуть про вас думати, вони будуть старатися вам допомогти. І навіть тоді, коли ви часом будете невдячні за їх турботу, за їх старання, вам буде здаватися, що надто вони вас чи там контролюють, чи там надто вмішуються в ваші справи, вони завжди будуть вашими найкращими прихильниками, окрім Бога. Звичайно, Бог на першому місці, батьки на другому. Дехто може сказати, що можливо не так, але зовсім Бог найбільше нас любить, тому що Він віддав свого Сина Єдинородного для того, хто, щоб хто вірив у Нього, мав життя вічне. Кожна тваринка, кожна комашка має своє призначення. І якщо так, то для чого це Бог влаштував. І отже, ми повинні пошанувати Бога як Отця, і ми повинні прислухатися до Його закону, який Він нам дав. А Він нам дав дуже простий закон, 10 заповідей Божих, 10 пунктів. 10 тез, які ми повинні добре знати і виконувати. А вони дуже прості для виконання, якщо ми прислухаємося і хочемо це робити. І, звичайно, якщо ми будемо прислухуватися до Божого голосу, будемо виконувати це, як Він хоче, то буде Боже благословення на нашому житті. А без благословення Божого нічого доброго бути не може. Без мене, сказав Христос, робити нічого не можемо. Ми можемо робити багато дечого, але воно не буде мати ніякого успіху. І якщо навіть цей буде успіх, який нам примарний здаватися, що цей успіх, то це все одно сьогодні він буде успіхом, але завтра він обернеться в неуспіх. Я твердо переконаний в тому, що якщо робить людина щось без Божого благословення, то нічого доброго з цього не вийде. І от тому я вас закликаю, що завтра, щоб ви не починали, ви повинні питати у Бога благословення на це. Або добре це буде, що я задумав чи задумана, чи це може бути на зле. Якщо це є на зле, якщо нам совість наша підказує, що це не є угодне Богу, то нам треба би переглянути свої думки і, можливо, прийняти якісь інакші рішення і зробити так, як нам підкаже наша совість, яка буде нам диктувати то, що говорить Бог. Можливо, через короткий час покинути батьків на деякий час навчання,
а можливо хтось буде на навчання, потім і надалі, і назавжди. Ви пам'ятаєте, що ви повинні завжди шанувати своїх батьків, завжди пам'ятати про них, завжди слухати їхньої поради. Сьогоднішній день радісний він для вас, він радісний для ваших батьків, тому що вони довели вас до повноліття, вони вас благословляють свободні у життя у дорогу, і ми спільно молимося, благословляючи вас від імені церкви. І ось сьогодні я щиро вітаю вас, для син, радісним для вас днем. Він для вас є величним, радісним. Звичайно, у вас дуже мало, 6 чоловік. Раніше було 20. І більше навіть у вашій школі цього року сталося так, що мало. Так чи не інакше, я вітаю вас, вітаю ваших батьків і бажаю вам насамперед, щоб ваше життя було насамперед богоугодне, щоб завжди було над вами безхмарне небо, щоб не було ніяких воїн, ніяких прикростей. Щоб Господь завжди благословив вашу життєву стежку, щоб стежку у вас для добра, звичайно, щоб ви були добрими виконавцями Христового закону. Я бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів у вашому житті і многое благає. Власників у них Марія Миколаївна Єчина. А перша вчителька. Thank you.
Наукової праці тих
Oh,
банально чути спів, але у нас сьогодні надзвичайне свято. Ми проводжаємо своїх випускників. Летять роки, і час нам не благати, але у серці кожного минули ті роки. Прийшла пора вивчати атестати, вже підросли вчорашні малюки. Тепер належить їм майбутнє України і їм долати сходинки життя. Вони – надія наша, наша зміна. Вони – це наше світле майбуття. Для них останній дзвоник продзвенів завзято. Державна атестація здана. Випускників запрошую на свято. Хай пролунають їхні імена. Наша одвічна святиня, прапор держави в віках, неба блакить в ньому плине, сильних ланів в розмах. Урочиста підрада, присвячена випуску 11-класників 2011 року Добровлянської загальноосвітньої школи, оголошується відкритою. Ми проводжаємо випускників на радість і славу. Рівняйся, струнку всі, звучить словетник і відключає. Сьогодні і печаль, і радість, тривога, і святкове піднесення. І це тому, що ви останній раз зібралися разом, як учні. А далі вас чекає перший світанок дорослого життя. І як пташки, ви покинете своє гніздо, щоб розлетітися по дорогах життя. Кожного ранку 11 років підряд збирав вас дзвоник під дахом цього великого спільного дому. Такими маленькими, кумедними малятами прийшли ви до школи. А тепер перед нами струнки, красиві юнаки та дівчата. Швидко плине час, невблаганно. Прийшла пора прощатися з дитинством і школою, з тим, чим жили ви ці 11 років. Попереду у вас доросле життя, нове, незвідане. По-різному складатиметься ваше майбутнє. Але нам хочеться, щоб у різних випробуваннях і незгодах ви ніколи не падали духом, а стійко і впевнено долали всі життєві перешкоди, щоб про кожного із вас можна було сказати, це людина з великої літери. Дорогі випускники, сьогодні ваше свято. Вам випускний, пора цвітіння, а ви, як лебеді на ній,
ваша, це зможніння. Все вам вирішувати самим. Так здається нам, що ми всі зрілі, проверені у всякому ділі, навчились читати і писати, зарплату тата рахувати. Але так, я так, не допускати дискотеки, встигати в усьому і всюди, і з нас будуть добрі люди. Присутності мами і тата вручити нам наші атестати, нехай вони їх потримають, нехай відчують, нехай знають, що вже дорослих дітей мають. Дозвольте вручити якраз вам свідоцтво атестати про загальну середню освіту і перед вами тепер відкрити крок з цим документом, ну і пізніше із сертифікатом про ЗНО, ви вже зможете стати студентами будь-якого навчального закладу. Сьогодні випускниця, а завтра? Завтра? Невідомо! Відкриєш двері в невідоме. До цього почуття я ще не звикла. А хочеш, я для тебе зірочку дістану, ту, що на небі. Якщо візьму її, дорослим стану. Ні, братчику. Що ж, зірочко моя, гори, сильно. Мені вже пора, я відлітаю. Зачекай. Давай з тобою разом заспіваємо.
як Наташа Ростова, ви сьогодні прийшли на багато труднощів, перешкод. Є зупинки надії, юності, любові. Але де ви не зупинилися? Які б перешкоди не ставали на вашому шляху, вам далеким, теплим вогником світитиме берег маленької чарівної країни, дитинства. Я з цієї для вас уже давньої і далекої країни, а ви на шляху такого складного і непростого дорослого життя. Уже ж ми радіємо за вас і співчуваємо вам. Отже, коли ви отримали атестат, ви стали такими дорослими, самостійними. На вас раптом звалилися скільки прав і свобод, що ви можете просто розгубитися. Любі наші випускники, ви такі гарненькі, вас вітають малюки України Ленька. Ви всі теж випускники, хоч і ще маленькі. Вам на зміну ми прийшли і принесли квітку. Ні, 11+100. Скільки ж ви навчались, щоб про всі шкільні роки завжди пам'ятали? Щоб залишилося в пам'яті у нас. Усім нам жаль, що час розлуки такий нестримний і важкий. У світлу даль простягнем руки, до неба звернем погляд свій. Прости нам, Господи Всевишній, за наші грубощі та лінь, і за провини наші грішні, простіть нас, вільні вчителі. Не треба сліз, цей день не плакать. Це перший крок, дорослий світ. Нехай наставники пробачать нас за покликання люд юних літ. Учителю, наставнику наш вірщий, спасибі всім за ваш щоденний труд. Найкращий в нас, безцінний, наймиліший, на всі віки благословенний. Юність наша, пораза проста і примхлива. То сміється, то плаче гіркими слізьми. Ви повірте, буває і сонце, і злива, та перешкод нам не буде, бо поруч є батьки. І знов пригадаймо разом, як вперше тут ми всі стояли, розгублені, малі, кумедні, за двіт наледве виглядали.
стоїть на землі мати і молиться за нас, за своїх синів і дочок, за нас і з вами. І ти, Боже, прийми цю молитву своїх дітей, бо ми просимо за рідну мати. Дорогі батьки, цей день ми хочемо попросити вас пробачення. Пробачте нас за все. У глибині душі весь день була струна, то мамо б'ють руки у дзвони, то мамо лине вже пора, умита в слізоньках солоних. Ти бачиш, мамо, як вітри жнуть із дому нас подалі. Ти плачеш, мамо, обітри, ті слізоньки гіркі, незвані. Чого ти зажурена, мамо? Чого в очах твоїх сльоза? Чи вітер пестив тебе мало? Куди усмічку вкарала гроза? Куди твоя радість поділась? Твоя ще не згасла краса, і руки ще не опустились. Чого ж посивіла коса? Не треба журитися, мамо. Чого ж у сльозах? Ну чого? Чи снігу впало немало, і весь вік тобі на чоло? Пісень ти співала немало, багато не спала ночей. Чого ж ти зажурена, мамо? Аж капають сльози з очей. Не треба жаліти нас, мамо, не думай, що я ще життя. Ти подивись у глибоке небо, на своє ти оглянься життя. Як тобі було тяжко в дорозі, як тебе заставала гроза? Я ж стою на твердому порозі, чому ж в очах іскриться сльоза? Принесла тобі, мамо, як квіти, в очі гляну твої ясні. Сльози радості ніде подіти, ніби краплі дощу навесні. Я загляну у очі озерця, до щоки притирусь, як колись, і відчую биття твого серця, тільки жалю мені так не дивись. Вороним крилом схилився до мене вечір і поклав до ніг сідло молодика. Я дивлюсь і чую, як мені на плечі лагідно лягає мамина рука. Як мої літа розбіглися дороги, скільки б їх не знав, то є одна така. Та, що найдорожча, та, що від порога, де благословляє мамина рука. Чад літа, мов без припону коні, сніг на скроні сріблом опада. Мамо мила, дай свої долоні, твоя доня пісню їм склада. Скільки діла руки ці зробили, прали, шили, пестили малят. Ну а борщ який смачний варили, як уміли коси заплітать. Притулюсь до бучок тих устами, ревно їх сльозами окроплю. Як сивіють рано наші мами, як ми пізно мліємо від жалю. Поклін тобі, мій рідний батько, за те, що ласка в тебе є. Нехай же нашу рідну хату горе об мене. За те, що можеш мирно жити, за те, що нас ти бережеш, за те, що вмієш нас любити, тож будь щасливий тебе знеш. Я син, я мамине крило, я син, я батькове крило. І це, що світ широкий проросло. Я народився дачею веселим, такий я ви. Таким я виріс, такий мені і рости. Я хлопець звідти, де співають села, де танцями розгладені мости. Я з тих країв, де люди люблять сонце, і сніг такий, що шкіру прибивав. Де жаль у полі, служить охоронцем, лелека у дворі гніздо звела. Я син, я мамине батькове крило, і це, що світ широкий проросло. Спасибі вам, мої батьки, за теплоту й любов в родину, за дружбу й спокій у сім'ї, і за турботу щогодинну, за вашу відданість святу, своїм уже дорослим дітям, за людяність і доброту. Ми вдячні вам за все на світі. Дорогі наші діти, найкращі для нас, ми бажаємо вам щастя і долі. Вам сьогодні з дитинством прощатися час. А життя не стежина у полі. А життя – це де у дороги тернісці не раз. А життя – це не сміх не жарти. Та не бійтесь нічого. У добрий вам час, світ чарівний і живий. Ти свій, вона була вічно з нами, але ми йдемо в далекі світи, а голос
вже дорослою почуть, а голос твій завжди луна до мене, я буду його чути у вісні. О, мамо, моя мамо, рідна мене, низький уклін, спасибі від душі. Пригадаймо разом, як вперше тут ми всі стояли, розгублені, малі, кумедні, за квіт на ладно виглядали. Вчителька взяла за руку і повела у перший клас, терпляче всього навчала, як швидко пролітає час. Де літали у космос велих козаків, де уперше торкнулась я твоєї руки. Не покидай. Так, дійсно, їх вже назвеш дітьми, і завтра
ці прекрасні юнаки і дівчата вирушать у незвідані світи. Але це буде завтра, і годі сумувати. А поки що їхнє свято, їхній випускний. Хай, дитинство, країно, прощавай, красиво, лялько, назавжди. Прощавай, старенька, легкова машинка, і тракторці, і мінні поїзди. Прощавай, м'який від медику бухатий, прощавай, милий собачка волохатий. Прощавай, прекрасний світ казкових див, прощавай, солодкий сон дитячих снів. Прощавай, чарівний океан уроків, дзвінків, контрольних і шкільних порогів. Повторний світлий гай, ми від'їжджаємо, юність зустрічає. Мені рідна услів, відгородить вона мене всюди, від нещастя й біди. Проведи мене, мамо, між люди, в білий світ проведи. Рідна мамо, подай мені руку, я у татці тебе поведу. Попрощаємось разом з дитинством, вдячним серцем до ній припаду. Отче наш, ти ж твій Сина Небеса, нехай святить ці ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нас насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиці, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословен плідлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Благослови Господи, і працюй і наші чудові витупники. Прошу сідати. Ні, нам сюди. Дай Люху, бо ти не наливає. Люху, дай на хвалі. Але хлопці, не будьте по... Вибрайте, пісяно. Я не знав, Мені не лето нічого. А, що ж. А я не знаю. А я телефон списка, по-моєму, так і. Так, перший торт. Так. Іра. Давай, там нема тосту. Давай, скажи тост.
Знаєте, я хвилююся, не дуже готувалася сьогодні до тесту, але сказати вам маю дуже-дуже багато цього. Ви вже другий чи третій день приймаєте найщиріше привітання від усіх. Вас вітають ваші батьки, вас вітають ваші родичі, вас вітають ваші сусіди, ваші подруги, друзі. Вітають з тим, що ви вже стали дорослими. Що ви сьогодні отримали не просто шматочок пластику, так, що ви називаєте атестатом, а це є своєрідний екзамен на зрілість. 11 років ми з вами йшли поруч. Ну, з вами не 11, з вами 7. Я мала на увазі Світлану Ярославівну. Вона 4, а я 7. Майже ще раз так. Все було у нас з вами. Були, можливо, якісь незгоди. Були, можливо, якісь і сварки, були примирення. Були цікаві зустрічі, цікаві екскурсії щороку. Ми з вами об'їхали як не цілу Україну, то хоч Західну, це справді. І я думаю, що хто би не прийшов, які би діти не прийшли на ваше місце, у ваш клас, за ваші парти, я вам дякую за те, що ви були такі. Такі наївні, такі добрі, такі, можливо, десь з якимось характером уже. Так? І дай вам Боже щастя у цьому житті. Дай вам Боже, щоб ви знайшли себе. Щоб ви знайшли своє місце під сонцем. І я приємно вражена, що ви майже всі сьогодні зібралися. Майже всі ті, які закінчили 9 клас. Дякую вам за те, за ту вашу повагу до мене. Дякую вам за ті разом прожиті роки. Ви завжди залишитеся в моїй пам'яті отакими гарними Тетянками, Надійками, Любчиками, Ростиками, Вікторами, Ростиславами. Дай вам Боже щастя. Дякую. Будете перетримувати. З усіма? З усіма. Мам постарався. Я трошки підчиніше був. Ви були всі чемні, ви були всі хороші, ви були діти, а тепер ви дорослі. Я думаю, що ви тепер зрозумієте, в чому ви були праві, в чому не праві. Щастя вам. Той ход піднімає. Дякую за перегляд!
прийти і прощи благодарити тебе. Невже ти не розумієш, як я люблю тебе? Як я пам'ятаю? Як я хочу забути тебе? Я хочу випити за то,
Я хочу, коротше, випити і випити. Я вітаю вас за кінцем школи, вітаю з тим, що ви вже дорослі, що ви вже позаду вас екзамені, позаду навчання, позаду лекції, ці мої не спіли. Добре, дякую. Ви ще лежали, як сиділи. Все пройшло, все вже, як кажуть, позаду. Я бажаю вам щастя, здоров'я. Я бажаю, щоб ваше молоде життя завжди було втілене трояндами. Кохання вам, щастя, здоров'я. Щоб ви всі абсолютно поступили. І в серпні всі затолкнули. Я впевнений, що всі абсолютно будуть там вищих. Давай. Дякую. Щастя всім. Здоров'я. Я всіх вам запам'ятаю. І на раз запам'ятаю. Короче, мне надо найти. Yeah, you
тебе нема. Підманула, підвела, ти з мене підманула, ти з мене підвела, ти з мене молода, з ума розуму звела. Я з тебе підманула, я з тебе підвела, я з тебе молода, з ума розуму звела. Ти казала усереду, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодо, сума розуму звела. Я з тебе підманула, я з тебе підвела, я з тебе молодо, сума розуму звела. Ти казала у четвер, підем разом на концерт, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Я з мене підманула, ти ж мене підвела. Because
Моя мила, эй, моя
за нею вас доля, Марвина птенця. Відходжу ближче до вікна, а він стоїть, сміється. Ха-ха-ха-ха-ха-ха, як часто виглядали, що твоєму маніло, красом же мелкі зради. Дай милею сказою, найкраще нас поцілую.
наша забава підходить до кінця, і за давнім нашим українським традавнім звичаєм ми хочемо від батьків щиро привітати вас, побажати вам щастя, здоров'я і попросити у Всевишнього Господа Бога сотворити вам многое і благое. Навчила писати, розуміти, скільки трудностей її довелося пережити за те, поки навчити ці поліграфії, перші букви, вивести перше слово «мама», «вітчизна», «Україна». Світлана Петрівна, щиро вам дякую від цих молодих, прекрасних, юних людей. Щастя вам, здоров'я. Дай Бог, щоб ви ще випустили не одне покоління таких прекрасних учнів і сотвори вам, Господи, многое і благое літо. Yeah.
Рушив поїзд далеку дорогу, сколихнувся вагон і помчав. Я останній вже раз подивився на те все, що так вірно кохав. Я останній вже раз подивився на те все, що так вірно кохав. Ти сама на пероні стояла, вітер кучери твої колихав. На очах мені сльози тремтіли, ти ридала, я важко зітхав.